Неймовірне, захоплююче та цікаве дійство відбулося на центральній площі міста – забіг на шпильках, організований за сприяння міського голови Ігоря Матвійчука. У Калуші 21 дівчина та один хлопець бігли 100-метрівку. Головна умова участі в кросі – каблук мінімум 6 сантиметрів. Перед початком забігу його учасники приклеювали взуття скотчем, приміряли футболки з логотипом «Калуш», а організатори перевіряли висоту корків. Вік учасників – від 17 до 55 років. Такий захід у Калуші вперше, тож учасники залюбки ділилися своїми емоціями перед стартом. Я завжди ходила на високому каблуку, так як я трошечки малого зросту, завжди хотілося бути вищою. Головне – перемога, головне – участь. І закликаю вас болювати за мене. Для одних учасників цей захід – просто веселий настрій, для інших – навіть новий виток сторінки життя. А ось для Євгена Овсієнка, який єдиним сильною половиною взяв участь, це справжній шквал емоцій та адреналіну. Я вирішив чисто так, ну, з жарту чи по приколу поучаствувати. Ну, думав, що це буде весело. І думав, так як я колись в Кавені виступав, і там теж були виступи на підборах, і я думав, чому не повторити цю стару славу. А підбори де десь? Підбори в мене в сумці, з собою. Скільки сантиметрів? По замірам 10,5. Приємно, що в нашому місті відбувається такий неординарний захід, як забіг на шпильках, каже директор Палацу культури «Мінерал» Алла Терещенко. Одна з найулюблениць підборів. Каже, це ще одна приємна нагода прекрасній половині продемонструвати усім присутнім свою граціозність, витонченість і, звичайно, спритність. Ідея популяризація сучасного, модного стилю для дівчат, звичайно, здорового способу життя. Звичайно, це розвага. Я більше третини свого життя на каблуках, і я їм не зраджую. Молодь переважно віддає перевагу кросовкам, спортивному взуттю. Я категорично проти спортивного взуття, за винятком спортивних змагань. Учасники забігу змагалися завзято. Височезні корки та нестримне бажання вибороти призові місця додавало всім адреналіну впродовж усього змагання. До фінішу дісталися всі, успішно долаючи на високих каблуках 100-метрівку за лічені секунди. Переможницею стала 18-річна калушанка, студентка Софія Микицей, майстер спорту України, яка займається спортивною гімнастикою та є призером чемпіонату України. Дівчина неодноразово бере участь у різноманітних спортивних змаганнях, проте в такому виді спорту взяла участь вперше. Я вперше прийняла участь у таких змаганнях. Враження просто переповнюють. Я дуже рада, щаслива, дякую вам за це. Ці мають 9,5 сантиметрів, мені їх дала мама якраз сьогодні. І сказала, йди попробуй. Ну, я попробувала, все підійшло. В принципі, непогано, тільки коли ми спочатку бігали, то всі починали штовхатись, тому треба було вирватися вперед, щоб було вільніше бігти. Я сам впоралась. Троє найшвидших калушан отримали призи від міського голови. За зайняте перше місце Софія Микицей – 1200 гривень. Анастасія Чигирин посіла друге місце і отримала 1000 гривень. І третю сходинку виборов Євген Овсієнко, отримавши приз в розмірі 800 гривень. Слід зауважити, що ніхто з учасників не залишився без уваги. Сертифікати на 1000 гривень були вручені Маргариті Хлібко за найвищі підбори, Галині Охович – найстаршій учасниці забігу та двом наймолодшим – Ірині Кусайло та Роксолані Шекеринець. А також усім без винятку було надано похід у кінозал «Час кіно».